До уваги учнів шкіл та батьків. У зв'язку із пониженням температури повітря та для профілактики грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій в Коростені продовжено зимові канікули. Відповідно до розпорядження міського голови від 8 січня 2019 року про продовження зимових канікул в закладах загальної середньої освіти міста Коростеня, навчально-виховний процес в загальноосвітніх закладах міста розпочнеться з понеділка, 14 січня 2019 року.